Привіт! Даня, не комплексуй тільки. Ром, до речі, з приводу того, що я якось грубувато, виходить, відреагувала. Повідомлення дня. Типу, ти зайшов в стрім, забудь. Типу, правильно зробив, що зайшов. Нічого там такого не було. Коротше, сподіваюсь, без образ. Так, а чого я не можу зайти в це повідомлення? Воно не клікабельне? Я нічого взагалі не забула. Я так швидко підготувалась до стріму, що мені здається, що забула. Трошки нижче камеру. А, ні, я не те хотіла. А, це, мабуть, кацапи відписуються. Нічого страшного. Ой. Та ні, насправді нічого такого не було в тому, що ти туди зайшов. Бо ти побачив, що я на стрімі. О, точніше, що я в цьому чаті, а стріма немає, ти хотів спитати, коротше. Я кончена. Ну, я б не так не зреагувала, якби ти написала, але все одно не треба було так реагувати. Так. Ой. Ого, що так залагало? Чуть ли не в перший раз в житті назвала себе конченою. Я взагалі таке не практикую. Я вважаю, що себе треба любити. Така ваша. Сундук. Я намагалась підгадати той час, коли люди прокинуться. До речі, як відос? Мене особливо хвилює, чи видно було... Ой, я пиво випила. Чи видно прогрес? Так, та-та-та-та-та, імбірні корені. Я виб'ю всі чашки. Ні, ну, я про йолку вже чула. Так. Цікаво, я буду п'яна від цього? Дякую. Це саме важливе для мене. Я коли почула, я просто себе так зі сторони не особливо можу оцінити. Мені завжди мало прогресу. Мені хочеться катати як боженька, а я потім злюсь на себе зі сторони, і я ніфіга не боженька. Я дуже сильно розстраююсь і вже чекаю, коли я буду катати як Ден, але це поки що не виходить так. От. І він мені сказав, що в мене лютий прогрес, і тоді перший раз офігела з цих слів, бо я перший раз щось подібне почула. Я-то думала, що я, типа, нічого особливого не роблю. А потім Дані ще сказав, я кажу, ну як прогрес видно? Він каже, єбейший. Так, а ну що тут? А коли я буду катати, як ти? Дякую про собаку. І ще був прикольний момент, як чувак робить трюк, і там дівка на лижах така маленька, типа рот відкриває. Цікаво, це хтось помітив, зацінив? Ні, так точно не треба, це ж видно візуально, навіть якщо... Ой, господи, я злякалась.
Даня, коли ти будеш катати, як я, ну тобі треба дуже довго. Дуже багато часу, але, може, ти більш здібний, ніж я, бо я точно не здібна в цьому. Мені складно це все дається. Тобі треба приїхати в Франік, це перше. Так. Що тут? Ну, тут не про падіння, там навіть по корпусу видно. По положенню тіла. Так, все. Дякую, Таня, це прям... Це very important. Я спеціально виговорила всі букви. Ну, що тут ще є? Тут ще якісь будиночки. Погнали? Приїжджай. Я тобі буду дуже сильно заздрити. Коли ти будеш вечором мати доступ до снігу. Так, всередині... Ага, отам ще є. Ні, він все-таки тут. А що це за будинок взагалі? Так, сподіваюсь, так. Арнольд. А хто такий Арнольд? Коротше, є якісь звірі, які одержимі темною магією. Одержимі. Так. Запрягти в воза, да? Прям Михайла запрягти. Воза причепити і кататись. Так. Мені аж туди треба. А тут що я можу зробити? Ми, до речі, вже знову з Андрієм починаємо передумувати. А чого вона їде сама? Передумувати машину купляти. Не знаю, то він вирішить, але суть в тому, що вона реально не треба, бо максимум ми нікуди не їздимо. А в Вінницю скататися коштує 4000 гривень, ми рахували по бензину. А якщо на поїзді, то це 300 гривень. Ну, типа, алло, нафіга машину? А тут десь скринька є. Десь під мостом. О! Запрягайте, хлопці, коней. Сік піяв. Уху, я побачила, як вона вичавлює. Ні, я в Берегово ніколи не поїду. Без образ. Це... чого там стог сіна світився? Я тут була? Книга зілля. Так, ну. Очевидно, що з цим каменем... так може його... ну. Перенести. Ну. Я його можна здвинути чи ні? Котись. Котись. Вона не котиться. Я не можу виконати. Окей, це... точно, я читала, що треба більш складне закляття вивчити, щоб піднімати великі предмети. Наче. По факту мені треба, походу... Ой, місклік. Сюди просто цей камінь перетащити. Капець, тут стільки всього. Не в ту сторону кучу? Добре, я ще раз спробую. Ну, погнали. Де там був цей камінь? Я вже забула. Ось він. Добре. Добре. Ні, воно не котиться.
Сил не вистачає. Каші мало їла. Так. Ну, права то таке, то вже майже здали. Байк, там це чисто для задоволення, там нема можливості багаж покласти. А нам треба така машина, якщо брати машину, то щоб сноуборди туди класти. Коротше, як це? Універсал називається. А байк то чисто, ну блін, нафіга мені байк, якщо в мене є моноколесо. А як мені точку поставити? Як мені перемістити? А, господи, я вже забула. Це взагалі, типу, дивна пропозиція замість машини купляти байк. Машина то сімейна штука з багажником, з можливістю перевозити сноуборди і їздити на великі дистанції. А байк це для задоволення. Так, а що мені треба було? Так. А для задоволення в мене є моноколесо. Куди мені треба прийти? Зустрінутися з Себастьяном, зустрінутися з професоркою Візлі. Привід нашого кохання. Поверніться до Пері Піпіна. Оце. Нам треба зараз. Ждмущикам. Окей, універсальна штука. Hello there. In the market for potions, are we? А чому в мене кнопка не назначена? У мене що? У мене змінилась... Яка там кнопка? F? Mind you don't knock my potions. I delivered the potions to Fatima Luang. Very good. And did she cause you any Я не trouble? знаю, хто такі ждемщики. I can see why you didn't want to go. She was quite cantankerous. I do truly appreciate your help. And at least it's done with. Так. It was a pleasure doing business with you, Mr. Pippin. Likewise. Worth every bit of that delivery fee to have someone capable deal with that witch. By the way, I found this book of potion recipes in Cambridge. Might it be useful to you? Is this Fatima's recipe book? Oh, I had no idea it was hers. Some things are sacred amongst potioneers. I shall return it to her immediately. Окей. Так. Ага. Я зрозуміла, що таке ЖДМ. Окей, погнали, наступне завдання візьмемо. Знаєте що, мені треба допомога. Мені треба привід нашого кохання. Оце мені треба. Я хочу виконати це завдання. І треба почитати... Ой-ой-ой. Треба прочитати в проходженні, де я можу його виконати. Так, мапа світу. Боже, скільки локацій, офігеть. Мяу, привіт. Сань, привіт. Так, привід нашого кохання. У нас була карта. Карта у нас в предметах. Треба якісь два моста. Речі.
Перегляд. Оце нам треба. Коротше, може хтось знайти в інтернеті, як вирішити завдання з цією картою. Куди мені треба йти? А це що таке? Полюй камінець. Ага, це ми збираємо. Добре. Полюй камінець, це ж треба? Окей, погнали сюди. Ну, мені треба стартова локація, або на карті її відмітити, а далі я розберусь. Обережно, обережно. Льотні випробування. Як мені сюди дійти? Тут немає... немає прапорцю. Як мені дійти сюди? Боже, я не розумію, що відбувається? Я не можу її повернути так, як мені треба. Може... Окей. Як вона дивно працює, та йолки-палки. Зупинись! Капець. Мапа Хогвартсу. Окей, добре, я переміщусь в будь-яке місце поряд. Наприклад, сюди. Дискорд. Ага, добре, дякую. Зараз гляну. Дискорд. В основний? На мосту біля забороненого лісу. Вирушайте з Хогвартсу на північ, або захист, так. На... Дивись, а на скріншоті перша точка? Я, чесно кажучи, так і не зрозуміла, що це за скріншот. Я зараз виконую оце завдання і потім буду розбиратись. Треба трошки більше подумати. Ой. Дякую, дякую. Я просто недостатньо уважно подивилась на цю карту, бо... Боже, нафіга я це роблю? Чого я нажимаю 3? Що це за звичка така дивна? Достатньо уважно подивилась просто, бо хочу оце пройти спочатку. Hey you, Ravenclaw. Imelda Reyes? Albie Week sent me. Did he now? Still tinkering with his broom upgrade, no doubt. I tried to help him once. He nitpicked my flying technique, and that was the end of that. The nerve. Why is he roping you into his broom testing silliness? You've barely started flying from what I know. Caught wind of you showing off in flying class with Clopton. I don't know what people have said, but I certainly wasn't showing off. Tell that to the rest of the school. But it doesn't matter. Everyone knows that class is only for beginners, troublemakers, and bumbling baboons. But for some reason, now people think you're competition. Ugh, I can't be having that. Perhaps I am competition. You're not even Slytherin. Could be a useless squib for all I know. От чого вона така Only вредна? one way to find out who's the better flyer. I hold one of the fastest times on this course. Let's see if you can beat it. Slytherin versus Ravenclaw.
Я не готова. Я не готова. Can you tell me more about these courses? Діма, привіт. Stalling, 5th year. Fine, I'll humor you. This course demands focus. Requires you to anticipate speed and height. А, before точно, every turn. Даня, ти правий, чого The я others тройку test нажимаю. stamina. 3 courses in all, built ages ago by former students. Since Black cancelled Quidditch, it was these courses or nothing. I made them popular again. Got the whole school hungry to compete. Боже, яка Let's вискочка. see what you've got, 5th year. П'ятирічка. Я не буду з нею ганятись. Oh, I actually don't have Пока-пока. time for this right now. Perhaps another day. Fine. Come back when you found your nerve. Ти що, хотіла мене на слабо There you взяти? are. Я cross-one's duelist to літаю beat. гірше, ніж вона. А що це таке? А що це за символ? Revelio. Чи я маю це виконати все-таки? Вона не круто літає. DJI R2S за 1000... R2S, блін, я вже забула, вже рік війни, я вже забула, що це за модель, коли вона виходила. Наче вона стара чи нова. Так. Льодні випробування. Все-таки вона хоче. Вона хоче все-таки, щоб я з нею політала. Ну добре. Still up for that broom contest? Of course. I'm just surprised you returned. Where was your courage hiding? A vanishing cabinet? Так, see контрол, what you've пробіл. Боже, погнали. Actually, why Стрімно. not? I can beat your record. I'm so looking forward to seeing you lose. Я не дуже гарно літаю. А, і я на ту кнопку жму, господи, бачите, що за фігня? This is rather fun. Контрол, опуститись, мені треба пробіл. This will take some Ah! getting used to. Ну ні! Brilliant. Made it. Did it. Ай! Не те нажала. Excellent. Давай лети! Ой, не туди! Блядь! Може, навіть і навчусь літати. Ah, success. Та лети вже! Це фініш? Це фініш? Good. I've got this. Я виграла? Офігеть, я дуже погано летіла, але все одно виграла. Ну добре, це добре, що я поставила як це, легку складність. Прекрасно. Все! Відзвітуйте Імельді, давай. That's not. You must have cheated. Fine. You won. Don't think this is over. You can't determine skill from one single trial. Surely my win means something. You're not terrible, but you're still going to have to prove yourself if you want to earn my respect. Мені не треба твоя повага, ти. Ви бачили, як вона взагалі хамувато спілкується?
О, мені не потрібна твоя повага. I don't want respect from the likes of you. All you do is insult people. You and everyone else need to get a thicker skin. Anyway, I'm moving on to the next course. It's near Irondale and offers a much tougher challenge. You can try to prepare by racing this course again. Just check in at the podium, where the leaderboard is. You can check your time and start the race. We'll see next time if your win here was more than just a fluke. Whilst on an errand for Albie Weeks. Так, поверніться до подіуму для виклику інших перегонників та просувайтеся. Ні, я не хочу це робити. Так, літні випробування. Не дали ключі, доручення. А, я ж хотіла виконати оце, привід нашого кохання. Вона наче швидко виконується. Тоді, значить, так. Дивлюсь Discord. Лінія квестів починається на мосту біля забороненого лісу. Вирушайте з Хогвартсу на північ. Зображено в галереї вище. Окей. Значить, з Хогвартсу на північ. Міст біля забороненого лісу. Давайте спочатку знайдемо на карті. Так, а ну ще раз скріншот. Так, озеро, якісь розвалини. Це південь. А де тут знаки світу, я вибачаюсь? Сторони світу. О, розвалини, а ось вони. Значить, мені треба ось сюди, мабуть. А ну зараз ще раз гляну. Розвалини і оцей ліхтарик. Ага, супер. Сьогодні така класна погодка. А я вдома. Не знайшла нікого, з ким покататись на колесі. Та не квакайте, ви заважаєте. Так, окей, що там далі написано? Запустіть люмус і йдіть за свічками в заборонений ліс. Знайшовши записку. Так, окей. А що це крок 3? А крок 2 який? Lumos. Так нічого ж не відбувається. Пройти до мосту. Ну я прийшла до мосту. Дивіться, от я включила люмус і йду в ліс. І що має статись? Так, потрібна допомога. Чи може отой міст? Не оцей дерев'яний? А міст кам'яний. Кам'яний, господи. Так, а ну. Речі. Якийсь, що це таке? Лист від сина до його батьків. А ну. А, це я читала. Нам, походу, кам'яний, потім оцей. Нам, походу, кам'яний ліс треба. Ой, господи, що я говорю, міст. Он він. Так. А ліс там написано. Так.
Аполлонія і Річард. Так, я бачу напис, що там ліс. Чи воно куди показує? Воно сюди показує? Чи от туди? А ну, що на мапі написано? Я де взагалі? Так. До лісу в арку. Може якийсь відос. Я думала, це жаби, а це квіти. Ага, да, це в арку. Використовуйте мапу, щоб знайти скарб. Ще раз дивлюсь на мапу. Так. Ой. Ну, включи люмос. А свічки де? Я маю якісь свічки знайти? Вночі, дивіться, там цей місяць намальований. У мене десь щось було, щоб час пройшов. Щоб, типа, ніч перетворився на день і тому подібне. Так, свічки, свічки, свічки. Може тут десь є? Скинув відос і тайм-код. Дякую. 0,32. Так, це вже схоже. Ну, так вона йде. Lumos. Enchanted can. Вона має біля того мосту люмос зробити, біля того, там, де я записку знайшла. Ну, і? Lumos. Це має бути вночі. Дивіться, вона проходить вночі цей квест. Да, вона його вночі проходить. Окей, тоді що? Щось у нас було для перемотки часу? Я десь бачила в таланти, збірник, налаштування, совина пошта, мапа. Нічого немає. Добре. Тоді йдемо по основному квесту. Оце. Заходиш на мапу, там є кнопки. Блін. Ну, буду знати наступний раз. Дякую за допомогу. Я, до речі, поставила мінімальну затримку. Ні, я поставила не мінімальну, я поставила невеличку затримку. Пеу. Professor Weasley? Somewhere away from prying eyes. Так, походу я зайшла в дуже якусь складну сюжетну гілку. Forgive
Forgive me, the headmaster stopped me and I... Merlin's beard. I see you've wasted no time. Well done. А як це вона зробила? Вона сама не Shall we? зрозуміла. After you, Professor. Я знаю, що зараз буде. Я знаю, що зараз буде. Я дуже чекала цього моменту. What is this place? This is the Room of Requirement. It only appears when one is in real need of it. Ordinarily, a student might stumble upon this room entirely by accident. If ever. I'd only planned to suggest to you how to find it by walking past that bit of wall, focusing on what you need. But you've managed to reveal the room on your own. While I'm here, we should take advantage of the moment. Now, where is Deke? He must have sneaked past and gone ahead. Deke, Professor? The house elf I was speaking to in my classroom your first day. Thought he might help you use the room once you found it. Я зачарована. Зараз. Я знаю, що буде, але не буду казати. Але це єдине, що я знаю. This presents the perfect opportunity to teach you Evanesco, the vanishing spell. You can cast Evanesco to vanish certain objects, such as these chairs and other things here in the room. I suggest you practice the wand movements first, then you can clear the chairs away. А, та ти що, все мені ускладнюють. Оп. Splendid. Now, cast Evanesco on those chairs. Ну, погнали. Можна використовувати для прибирання об'єктів в кімнаті на вимогу. Ось воно. F2, 4. Excellent work. You'll note that you are now in possession of Moonstone. We shall discuss its uses later. Let's move on. Клас. Мені Where подобається in дуже. Merlin's name is that elf? Is that... Goodness. My old school bag. I wondered where that had got to. I can't believe it's still here. I'll just take a quick look at this. Give you an opportunity to explore on your own until we locate Deke. Yes, Professor. Вивчити кімнату на вимогу. Так. А, те! Господи, що я маю розуміти з цих записок? Revelio. Dear me. Can't you keep it down? Some of us are trying to rest. Ха-ха! Та ти що? А ну, глобус це святе. Ще трошки хламу. Revelio. Так, і на всякий випадок дуже, щоб нічого не пропустити. Скринька. О, я маю її зараз по... Отак. Пел. І зупинити. Зупинись! Бо нам треба наверх. Правильно ж? Revelio. Там скриня, а як мені туди дістатись? Може отак? Levioso. О, та ти що? Я геній виходить?
А далі? Ай! Levioso. Ти страшний спеціаліст. Скоро мене спалять на вогнищі. А я не знаю, як далі, куди, що. А ну, давайте R натиснемо. Куди, як мені? Може стрибнути? Я знаю, я просто стрибну. Так, а ну. Боже, ненавиджу. Все, Лара Крофт почалась. Ууу! Не вмію я стрибати. Так, чаклунський капелюх. Стоп. Блять, а навіщо я це зробила? Я думала, тут можна піднятись. Думаю, нафіга я це вигадувала? Чашечка чаю, пиво. Ми все п'ємо і всі... Ой. Всі глобуси крутимо, які бачимо. Revelio. Так. Око. А що? Ви ж уже все наче перевірили. О! А це ми звідси прийшли? Походу, що так. Добре, нам треба попасти далі. Я зараз. Тут карта, в принципі, є, це не складно. Має бути. Купа стільців біля спуску, дякую. Йду. А я навіть не помітила. Так ось же вони. F2. На. Hope this isn't as precarious as it looks. Revelio. Stop them! No, not... that's not helpful, you worthless pile of tin! О, я зараз буду плакати, це жахливо було. Мені його дуже шкода, він розвалився. Трошки рослинок. Revelio. Ей, я ж тут бачила тільки що. Я ж бачила тут скриньку, ні? А ще брудна ванна. О май гад, як гарно. Може ще раз. Revelio. Я ж там була, да, і цю скриньку трогала. Відкривала, я мала на увазі. How does anyone other than a house elf manage to get around in here? А ну. А цей теж не можна крутанути. Арфа. А що з арфою робити? Ну. Revelio. Ні, з арфою нічого не можна зробити. Так, купа стільців. What was that? А що це було? Was that a golden snitch? Ключик. Perhaps you should summon your wits Я and зрозуміла, find що out. це. Це ця кругла штучка з крилишками.
Так, у мене є хід туди, а є скринька. Revelio. І що, я туди пройти не можу? Я вибачаюсь, тут... Тут же реально прохід. Leviosa. І що? А. Так. Так а що? А як? Вона не може сюди пролізти. Ну що це за фігня? Це знущання. Так, може я перестрибну. Я задвину її назад і перестрибну. Ні, не хочеш? Ти щось шукаєш? Я не знаю, як туди попасти. Revelio. І що це мені дасть взагалі? Окей, ігнорую. I hope that house elf can find us in here. Я бачу його. Вон він. Yikes! Careful! Huh? Oh, there you are. Wait right there. Deke will come to you. Hello. Ah, Deke, we've been looking for you. Apologies, Professor Weasley. Deke was looking through some of what's appeared in the room since Deke was last here. Привіт, ніндзя. Is this the student? Indeed it is. Deke is honored to meet you. Deke has been a friend since I was a second year. We discovered this room together. I mentioned you to Deke. We believe that you might be able to benefit from this room like I did. Deke, would you be so kind? Of course, Professor Weasley. The Room of Requirement will always be equipped for the Seeker's needs. It's unplottable, so won't appear on any map. Most happen upon it by accident, if ever. Deke's seen students in need of an extra file for potions stumble upon the room filled with them. You seem to have accessed it in its form as the Room of Hidden Things. I was thinking about needing a place away from prying eyes. Brilliant. Oh, that explains it then. What I need specifically is a place where I can catch up on my schoolwork without distraction. Well then, the room can provide you with precisely that. Now, it's time to focus on what you need. Клас. Just close your eyes. Якби в мене була така кімната, то там був би сніг і багато чого ще. Що говорити я не буду. Дуже класно. У мене буде своя особиста кімната. You've given yourself quite a canvas to work with. Так.
Купа м'яса. I look forward to seeing what you do with the space. Ah, and it seems the room has provided you with a desk of description. Excellent. It can identify unfamiliar items of clothing. One should always understand the effects of anything in which one is Так, clothed. це тут ми будемо робити? Так, ви розблокували стіл визначення. Використовуйте його, щоб розкрити магічні властивості будь-якого невідомого спорядження, яке ви зібрали. Блін, мені ця гра дуже подобається. Я не знаю, вона так затягнула мене. Ну, ще вона в процесі затягування, але я вже бачу, мені стає... Так, окей, добре, погнали, давай. Навчи мене це робити. Я тут срав 5 годин. You'll find plenty of Я items of полізу clothing that need to be не під час identified. стріма. The desk will be an invaluable resource. Що? Що? I imagine the desk of description will come in handy. It will. I hope you'll take advantage of it. Now, I'll give you a brief lesson in conjuring. Без питань, можеш The навіть room не might дивитися. not provide everything you need on its own. Можеш на фоні Conjuring? включити, можеш Yes, виключити. the magic of Головне, щоб тобі creating було or комфортно. conjuring objects. I'll teach you. Так, а що вона мене сказала створити? Я вже забула. Заклинання створення. Very good. When conjuring more complex objects, you'll need what's called a spellcraft. Spellcrafts are like recipes. They list the ingredients or resources needed to conjure a particular object. You should have acquired some for a potion station and potting table from tomes and scrolls in Hogsmeade. I did. Where can I find the resources I need? Цікаво. While resources such as moonstone can be obtained throughout the Highlands, it's much safer and easier to purchase them. Так, зараз They вам can also be договориться, скажу. collected by vanishing objects in the room, such as the chairs you vanished earlier. In fact, you should have enough resources for now. I see. Can I regain resources by vanishing something I've already conjured? You can indeed. Quite perceptive. Why don't you give it a try? Go ahead and conjure the potion station and potting table. You should find both familiar since they'll resemble the ones you've already used to study magical plants and brew potions in class. Так, призначити нові закляття. Ага. А я ячейку не можу купити, виходить. Мені треба ячейка ще одна. Для заклять. А як ми це зробили? Ячейки назначали. Ми використовували якісь бали, а бали у нас були... таланти. Отут. У мене 5. Основні, може тут? О, оце треба. Це ж воно, да? Придбано. Отримати талант. Отримую. Я б так не спілкувалася, як ви, але я не я. Ой, я не ви. Так. Я ж відкрила, так? Правда? F3. Так, значить, закляття створення. Ну, погнали. Зілля. Спорядження для вирощування рослин. Меблі. Коври. Декоративні елементи.
ілюстрації, сонні декорації, статуї, столи, розсадження, прикраси на стіну, інструменти. Так, столи для зілля варіння, місячний камінь. А в мене скільки місячного каменю? Ой, а мені не подобається, я хочу інший. Є. Є. Прикольно, боже, як мені подобається. Ну, другий виявився найгарніший, як на мене. Так, це у нас що? Окей, скасувати. А скасувати... Ей! А повернути? Повернути предмет. Блять. Я щось не сильно... А, коліщатком може? Так, окей, як мені взяти оцей стіл і перенести його? Як мені його? А мабуть... Ні? Я його так і поставила, а можна його якось поміняти? Окей. Так. Може я його знищу отак? Оп! Добре. Ще раз. Ще раз робимо, ставимо стіл. Well done. You can use these whenever you need to. Я не закінчила. Presuming, of course, you've collected any seeds or potion ingredients you need in Hogsmeade or outside the castle grounds. Я буду ще оцей ставити стіл. Так. І ще... що я буду ще ставити? Так, предмети заклинання. Стіл за вимогою. У нас таке є. Нам таке не треба. Ну, трошки картин. Ой, як я погано їх повісила. Так, я зараз не читаю, поки що я зосереджена. Заклинання. Квітковий стіл для нотаток про нові гербологічні відкриття. Вишканий стіл для запису нотаток. Це просто стіл, походу. Так, а ну. Як ти виглядаєш, стіл? Ой. Мені це не підходить. Deke will be here to answer any questions you may have. Do not underestimate his insights. Так, читаю, що там відбувається. Я коли голодний. Can you tell me a bit more about Deke? He's been at Hogwarts longer than I have, and seems to know its every nook, cranny, and secret. We discovered this room together when I was a student. Deke has had a good deal of experience, both here at Hogwarts and at a previous post.
I shall let Deke tell you more when he's ready. But again, you would be wise to listen to any suggestions he may have. Can I use this type of transfiguration magic outside of the room? Conjuring and vanishing are strictly forbidden elsewhere in the castle. We've charms in place to enforce that. It would be exhausting to reverse the errors in both judgment and magic. But the Room of Requirement has its own rules. Він що, миє підлогу? О, господи, він миє підлогу в моїй кімнаті. I will be sure to speak with Deke if I need anything. Thank you. Good luck. I shall linger a bit longer А, ти in до case Аліси you'd like to пишеш. learn another transfiguration Давай, spell for ні, не use in хочу the room. спойлер. На автоматі вирішила відповісти. Так, завдання завершено. Мені треба поставити... Що я хотіла поставити? Меблі. Це стіл для садівництва. Оце мені треба поміняти. На. Так. I've more to teach you about transfiguration, if you have a moment. Це був твій спойлер? Я повернути хотіла. Блін, я забула, що треба коліщатком. Змінити розміри, повернути предмет. Я вже не можу повернути. Оп. Отут. Так, давайте ще дещо зробимо. Ну, в мене тут мало що доступне, поки що. Коври. А що, палітру можна змінити? Ніфіга собі. Ні, оце не хочу. Ковер не хочу, тут і так коври на всю підлогу. Дзеркало не хочу. Статуетки не хочу. Картини. Картини не хочу. Тут і так купа картин. Стілець. Оцей хочу. I've more to teach you about transfiguration, if you have a moment. Так. Стіл. Не хочу. Статуї не відкриті. Сезонні не відкриті. Слава Україні! Героям слава! Так. Пишуть мені, я поставила беззвучний режим в телеграмі, якщо що, кажіть. Так, поговорити з професоркою Уізлі. Я ж поговорила вже. I'm ready for the next lesson, Professor. Very well. First, you'll need to gather some moonstone. You can acquire it by vanishing items here in the Room of Requirement, or you can gather it carefully outside of the Hogwarts grounds. Return to me once you've gathered enough, and we shall begin the lesson. Окей. А ще раз, я прослухала, як мені це місячні камені дістати, де мені їх дістати? Мені їх виростити, мені що з ними зробити? Завдання. Декорація інтер'єру, та-та-та. А де його можна взяти? Добре, погнали в привід нашого кохання зробимо нарешті. І зараз ще... Я щось отримала. Окуляри 28, а в мене був захист 22.
Окуляри і капелюх. 24, ну давайте. А тут що? Мантія. Скільки вона дає? 23 атака. І новий костюмчик. Навіть 2 нових костюмчика. Так, а в мене... Захист 30. Захист 31. Боже, тупо стара бабка. Так, окей, тепер міняємо скіни. Коментар не придумав. Та ти що? Хейтер Алексу. 20 гривень. Дякую велике. Хейтер Алексу. Так. О, боже, хейтер Апексу. Алексу читаю. У мене маленький. Коротше, на другому екрані дуже маленьке віконечко відкрите. Роки беруть своє. Так, а що я хотіла зробити мантію невидимою? А як її зробити невидимою? Через F. Так, мантія невидима. Шарф пофіг. Шляпа робимо невидимою. Окуляри робимо невидимими. Все. І тепер нам треба карта. Ні, стоп. Речі, таланти, збірник. Що у нас тут? Творення. Дайте мені щось. Шляпка. О, тут щось навіть костюм прикольний оцей. В перспективі. Можна отримати, буде прикольний костюм. Так. Апексу. Даня, коли концерт? Так, а що я тут? Що я тут? Що мені писати на цьому столі? Чи це просто стіл? Взаємодіяти. Так, що я можу зробити? Ага. Покращує захист. ХП. Я більше нічого зварити не можу. Я чула, вона сказала, що я прямо тут можу отримати цей місячний камінь. I don't have anything for this at the moment. Як мені... Ага, ну добре. Ага. Все, дякую.
Do you have the moonstone? You can acquire some by А vanishing items скільки мені here треба? in the room, or you could gather it outside the hall as well. Так, що мені тут ще заставити щезнути? Це статуя? Боже, в мене кімната як у бабки. Стіл. Окей. I have the moonstone you requested, Professor. Good. Then we may begin your lesson. You can conjure more than potions and herbology tables. Зрозуміло, Conjuration дякую. can be used to decorate this space to your liking. Why don't you try it on the walls and floor? Клас. Так. Декорація інтер'єру. Статуї, сезонні декорації, столи. А де? Блін, я дуже неуважна. Що вона хоче? Professor, I have some questions about conjuration. Yes? Я просто спробую. There are so many choices. What items do you think I should conjure? I shall leave that entirely up to you. This is your space after all. I will say that a simple addition, such as a wall hanging or a portrait, might make the space feel unique. Can I remove an item I've conjured? Indeed you can. You already know the spell, Evanesco. When you vanish something, the moonstone used to conjure it will become available to you again. Так, ще раз. Вона сказала мені щось з підлогою поміняти. I think I can manage from here. Thank you. I look forward to seeing your work. Ну. Може отак? This will be more useful when I have something to identify. Що робити? Як це створити? А чому у мого персонажа великий ніс? Що за питання? Там готові обличчя, я вибрала симпатичне обличчя, яке там було дівчаче. Так. Рома, допомагай. Як мені поміняти стіни або підлогу? А чому воно в мене закрите? Може я маю ще щось щезнути? А я звідки знаю, каже. Так, в мене вже 20 місячного каменю. Nothing to identify, for now at least. Так. Це було вже. Це ж було вже. Гербологія. А чого воно світиться? Наче я маю... Я маю кожен предмет з цього меню вибрати, і, можливо, тоді воно в мене з'явиться. Вони хочуть, щоб я зіпсувала кімнату. Я не буду довго, я просто повішу по одному предмету. Не пропадає. Стіл, килими, меблі. Що за приколи? У мене нема цього закляття, оце закляття. Недоступно. Базово, що? Так, добре, я ще раз з нею поговорю.
Professor, I have some questions about conjuration. Yes? Actually, I don't think I have any questions. I'm here if you do. Окей, добре, може в мене в завданнях написано? Завдання. Декорація інтер'єру. От. Так. Начекловано стінних прикрас 3 з 5. Начекловано декору підлоги 4 з 5. Значить, настінних прикрас 2 штуки і декор підлоги мені треба. Все зрозуміло. Прикраси на стіну. Ну, блін, тут же фігове все. Є. І на підлогу оце. Смачного. Good work. Shall we move on? Продовжимо. I've conjured everything I can. What's next, Professor? I think you're ready to take on alteration. The altering spell will allow you to customize any conjured item. You can change the colors, patterns, and styles of your furniture to suit your taste. Let's get started, Корисне shall we? заклинання, дуже Watch корисне. closely as I demonstrate how to perform the altering spell. Так, сьогодні 8 вечора має бути Апекс. Я його трошки пізніше почну, але... Блін, теж хочу поїсти. Aim your wand at any conjured item and perform the altering spell to Okay. customize it. Окей. Так, добре, міняємо. Я просто колір хотіла поміняти. Синій, зелений, рожевий. Фіолетовий, мені подобається. Білий. Налаштуйте розмір предмету. Окей. А як розмір збільшити? Так, змінити колір. Та воно тут все стрьомно, воно, ну, типу, я розумію, що це сеттінг гри, але воно... О, я щось з балкону можу навіть зробити? Рожевий. А в мене балкони закриті. Добре, а як розмір змінити? Вона хоче, щоб я розмір змінила. Може, ковра розмір зміню? Але стиль, я розумію, що вона тут кастомізується. Стиль все одно... Так, добре. Наприклад, я візьму оце зеркало. І тут є змінити розміри Z і X. От таке буде. Все, я ж зробила все. Я все зробила, що мене просили. Ану. О. I have some questions about alteration, Professor. Yes? How do I use the altering spell? Simply aim your wand at a conjured item that you would like to customize and cast the altering spell as I showed you.
You can change an item's appearance in a number of ways, as well as move the item around the room. What can I customize with the altering spell? Alteration allows you to change the appearance of items you've conjured. You can change color, pattern, or style. Thank you, Professor. I have no Окей, more мені questions. просто I'll декілька be разів here це if you треба need зробити. anything else. Бо вона від мене не відчепиться. Так, завдання. От. Змінити стиль об'єкту, налаштувати розмір. Я ж зробила! Розмір. I don't have anything for this at the moment. Я тут тільки колір можу змінити. Окей. Так, а ну давай. Налаштуйте розмір предмету. Я ж це зробила вже. О! От що від мене хочуть. Давайте обвішаємося Nicely done. дзеркалами. Now you're ready for something a little more advanced. You can use the altering spell directly on the room's architecture. Try these new designs on the floor or balcony. Окей. Так, у мене доступні дизайни балконів. Добре, вона хоче, щоб я щось This змінила. might benefit from a bit of ambiance, don't you think? Deke, would you mind? Of course, Professor Weasley. Professor Weasley showed Deke this bit of magic some years ago. Deke thinks you'll enjoy it. Come and talk to Deke when you're ready. Я готова. Professor Weasley said I should ask you about changing the room's ambience. Of course. What sort of overall look most appeals to you? Навіть не знаю. Оце, I'd мабуть. like the room to feel natural and earthy, as though I'm outdoors. Sounds perfect. Ого! Ану, ану. Ей, Quite a difference. це не те, що я хотіла. Of course, you needn't keep this style if you don't like it. You can always ask Deke to change it back. Now you have learnt a good bit about alteration. Thank you, Professor. The room is full of possibilities. Indeed. No matter how much time I spend here, the room always manages to surprise me. Мені не подобається цей стиль. Я не знаю. Я думала, це буде щось сучасне. An even bigger space. Нічого собі. How did that happen? The room equips itself to your needs. It must have sensed that you needed more space to practice spellcasting. If you'd like to customize the space further, you can use these spellcrafts. You'll find more of them both inside and outside the school. Thank you, Professor. I shall keep an eye out. Good. I'll leave you to it. This is your space now. Use it wisely. Окей, супер. Куди ліжко ставити? Так, завдання завершено. Декорація інтер'єру. Супер. Значить, що? Я якусь моточку отримала, я сподіваюсь. Спорядження.
Нова паличка. Оця мені подобається. Давай, ти хочеш на відео показати чи скріншот? Таланти. Доступно 5 очків. А я ж це прокачувала. Придбано. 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 А ну ще раз, що це? Та наведись вже. Окей, окей. Так, що у нас далі? Непомітність. Ну, мені це не... Так. Оце беру. Так, кімната на вимогу. Що у нас тут є? Так, все. Тепер, нарешті, ми повертаємося в той ліс. Мапа світу. І от сюди йдемо. А ти казав, на мапі є кнопка зачекати. Я щось її не побачила насправді. Але все чудово, у нас ніч. Угу, я геній. Lumos. Enchanted candles. Wonder where they're heading. А, ну давай, пішли. The candles seem to be leading into the Forbidden Forest. Курки? А де? Де свічки? Я їх загубила. А, господи, ось вони. Прямо переді мною. Це ж треба? Так, коротше, сьогодні вечором збираємося в Апекс. Хто зі мною? Treasure must be nearby. I suppose a picnic in the Forbidden Forest, because treasure hunting suits me. Це прикольно, я люблю природу. Я б хотіла тут побувати. Так, окей. Що у нас? Шарф. Окей.
А, стоп, а де шарф з'явився? А. Угу. І тепер він з'являється в мене в спорядженні. Так, захист 32. І міняємо скін. Окей. Далі йдемо по сюжету. Далі у нас наступне завдання. Оце нам треба. Доручення Шарпа. А ми це виконували? Окей, підемо по глобальному сюжету. Так. Хогвартс дуже великий, і територія велика. Багато роботи було пророблено. Over here. Знову вона спить на підлозі. Sebastian, it's been a while. It has. Glad you received my owl. I have something to show you. First, let me thank you for what you did in the library. Of course. Scribner tried to give me detention, but I have ways out of these things. Well, you took the fall for me, and that counts for something. Did you find what you were looking for? I did, but something was missing. I'm not sure here is the best place to discuss it. Understood. We can talk more in a moment, in the Undercroft. Not even the professors know about this place. Крипта це що, бар? This way. There's a secret passage just here. It's well disguised. Крипта, увійти. Так, я щось хочу чогось солодкого, а в мене нічого нема. How did you find this place? My friend, Ominous Gaunt. He named it the Undercroft. We used to play gobstones here all the time. With my sister, Anne. She loved that infernal game. Це сестра його! So I wouldn't give to lose to her again. А чого I вони should не tell you, грають? I swore to Ominous I would safeguard this place. So please, keep this between us. He never confides in anyone. But he's trusted me since the day we met. I wouldn't want to jeopardize that. We used to sneak in here almost daily. We've never been caught. Я зрозуміла. Так, ваші слоти спорядження заповнені. Добре. Блін, я дуже їсти хочу. Що у мене? Шарфи були. Їх дуже багато було. А поношені шарфи, вони вже дешевше коштують. Блакитний картуз. Так, окей, давайте подивимось, що тут. Тут купа скриньок. Мантія. Шарф. О, привіт. Дивіться, у мене є, я як любитель м'яса, я купила собі особисто палку ковбаси. Дуже тонко її порізала, наклала в, як це називається,
судочок. І в мене там купа порізаної ковбаси. І коли мені хочеться щось перекусити, я без хліба, без сиру, без гарніру просто беру і їм шматочки ковбаси. Але на стрімі це буде дуже дивно. I think I've seen Ominous in potions. Or was it herbology? I've noticed that he uses his wand to navigate the castle. He does. No idea how, though. Ominous was born blind, and no spell could reverse it. His wand seems almost sentient. Not surprising, I suppose. Ollivander always says, the wand chooses the wizard. Is that how he found this place? No, someone in his family knew about it. The Gaunts are full of secrets. I've never heard anyone else speak of it, and I've certainly never seen anyone else here. Again, mention this to no one, especially Ominous. He has no love lost for his family or their secrets, but this place is special to him. Understood. But why does Ominous have no love lost for his family? His father's family are direct descendants of Salazar Slytherin, one of the 4 founders of Hogwarts. Obsessed with blood status, most of them. Ominous cannot abide them, as he'll be the first to tell you. Anyway, the Undercroft has been a perfect place to sneak off to, away from prying eyes, and even practice otherwise forbidden spells. Really? Like what? Like the blasting curse. Professors say it's not an appropriate spell to teach students. It sounds like a dangerous spell. You sound like Ominous. He frowns upon using forbidden spells. Although he did enjoy learning this one. A spell like Confringo is only truly dangerous in untrained hands. Such spells should be properly taught, not banned. To be fair, I'm admittedly partial to more fiery forms of Петиція, magic. щоб Аліса But you пакувала should learn ковбасу it. просто на стрімі. I can teach it to you safely here. It may take a while to get the feel for it. Mimic my wand movement. The incantation is Confringo. Very well. А, ні, я не в курсі, що я без мікро. Я кажу, так, все спочатку. Stick to По-перше, the targets, though. Best to скажіть keep мені, the якщо... Undercroft intact. А, господи, Have a go хватить. at those Досить candelabras. говорити. Both have their uses, but I think you'll find that a Confringo cast travels a bit farther than that of a spell like Incendio. По-перше, Вінтер, дякую за донат. Подивимось, скільки підписується під петицією. А по-друге, якщо буде чутно, як я їм чіпси, то повідомте мені. Так, потренуйтесь у Конфрінго. А де вони з'явились? Конфрінго. А що мене робить? Так, читаю. Угу. Це періодична шкода. How's it feel? It's a tad hot. You'll get used to it. That's it. I think I've got it. Well done. Чутно все-таки, да? Чутно чіпси, я не буду їх тоді їсти. I have to say, I enjoyed that. The first time Ominous and I practiced Confringo, we singed our eyebrows. I would have paid to see that. I swore we'd never live it down. To this day, there's something about that spell that's addictive. Цю жахливу гру.
This is exactly the type of magic I've been hoping to learn. There's more where that came from. Been practicing similar spells here for ages. Although, I didn't tell Anne and Ominous about every one. Haven't been here in some time. It's not the same without Anne. I'm sorry about your sister. If there's anything I Блін, can я do- пропустила, що Perhaps when там? I next head to Feldcroft, you could come along. Meet Anne. She could use some cheering up. А що з нею? Just let me know when, and I'll meet you. Oh, she misses Hogwarts. She's been stuck at home with our guardian. Як би було Uncle Solomon. просто, якби була українська Unfortunately, озвучка we'll have не to meet him текстова, too. а Well, meeting a голосом. new student will be precisely what she needs. I shall look forward to it. Cheers. By the way, what was it you couldn't discuss out in the hall earlier? I'm not sure where to start. You said something was missing from what you found in the library. Might it have something to do with Victor Rookwood? He didn't mistake you for someone else at all in Hogsmeade, did he? Nothing gets past you. I'll tell you what I can. Rookwood and Ranrock are trying to recover something they think I took from a vault in Gringotts. Gringotts? When were you there? Professor Fig and I wound up there after the dragon attack. There was this port key. A port key? To Gringotts? Well, it's all a bit convoluted. I'm listening. Нам вже сказали нічого не розповідати. Ну добре, хай буде нашим союзником. You must promise to keep this between us. I trusted you with knowledge of the Так, її secret залякали undercroft. гобліни, тепер не You являється can якийсь. trust me. All right. I can see traces of ancient magic. Ancient magic? I don't know what I was expecting to say, but it wasn't that. What does that even mean? Honestly, I'm not entirely certain. All I know is that I can see whispers of an old magic that hardly anyone else can. Fig and I think that Ranrock has somehow found a way to harness that magic's Через power. 3 місяці це Are you нікому не telling треба me буде. that goblins may be wielding some sort of wizard І magic? That's what we're trying to find out. And this ability of yours, does it allow you to wield this magic too? I don't know. Well, when you do know, tell me. I've been studying archaic forms of magic for ages. Perhaps we can help each other. In the meantime, with both Rookwood and Ranrock after you, I suspect a bit more time practicing the blasting curses in order. Spend as much time here as you'd like. And remember, keep this place between us. Богдан, привіт. When I head to Feldcroft, I'll send you an owl. Мене ще смущає якість акторів дубляжу. Ну, я там в собі більш-менш впевнена, в Романі точно впевнена. А інші хто буде? Типа якісь знайомі, друзі, ну, тоді буде неякісно. І мене смутила роботи місяців на 3 більше за все фраза. Тому ні, я пас. Якщо щось коротше, то я дуже навіть за, бо мені це дуже подобається. Hello, Sebastian. Wait. You there? I can hear you. Oh, hello. Ominous, isn't it? I believe we have potions together. And herbology? I recognize that voice. Heard you talking to Gareth Weasley in potions class. You're the new 5th year. Знову, дивіться, знову Слізерін, і знову він з нами дуже підозріло розмовляє. That room's called the Undercroft. Ah, well, I was exploring and suddenly found myself in a strange passageway. Don't lie to me. No one stumbles upon that room. Sebastian told you, didn't he? You breathe a word about this place to anyone. Not even your precious Professor Fig will be able to help you. My father is friends with the headmaster. I am not afraid to exploit that connection if I need to. You needn't threaten me. I'm not going to say anything about your Undercroft. And Sebastian is a good friend. You shouldn't immediately assume the worst of him. I don't need you to tell me about my oldest friend.
Thank you very much. Гречно Honest, I дякую. just meant... I know what you meant. Sebastian gets himself in enough trouble. He doesn't need your help. Sebastian is going to get an earful about this. Так. Прочитати пошту. Прочитати пошту. Картографічна зала. А це... Пошта, совина пошта. Так, професор Фік, знайдіть до мене. Я знайшов дещо в медальйоні. Це старе письмо. Так, а де кімната професора Фіга? У мене там якесь завдання з'явиться? Угу. Погнали. Так, атака 32. Ну, погнали. До професора Фіга. Ні, все-таки чіпси, мабуть, чутно. Бо це в Дискорді в мене стоїть шумопоглинання. Wingardium Leviosa. It can be used to levitate objects for a short time. Once you've completed a few prerequisite tasks, do see me after class. А в ОБС не стоїть. Тому. А тут ми вже були, да? Туалет. Revelio. Ага. Я до нього не доберусь так. Коротше, Рома, ти що? Сказав, що чіпсів не чутно, а їх чутно. Incendio. Confringo. І як? І як? Звуки. Не обов'язково говорити, щоб було чутно. Та відкривайся вже. Так, тут знову якась скриня є, а я її не бачу. Ну, не бачу і все. I was hoping to see you. You're back. Блін, вони такі смачні, Minister не можу. Spavin talks more than he listens. Ranted on and on about rogue dragons. Wouldn't listen to a word about goblins. Speaking of which... Listen, Professor. So much happened while you were away. Your friend, Mr. Ollivander, sent me an owl asking for help finding an heirloom wand that was stolen from him. He did he? And so I went to the owlery, like he said, and there were all these statues. What do you mean, statues? In the owlery? Yes, which led me to a secret hideout where I found Richard Jackdaw's ghost. Who on earth is Richard Jackdaw? He was a student here long ago. Anyway, he told me about a secret cavern. I went there, and right next to Jackdaw's skeleton, I found the missing pages. You found the pages? I did. And because Jackdaw had followed the map they contained, when I found the pages, I found the location on the map. Believe it or not, it's a room below Hogwarts. Why am I not surprised? Shall we?
I was hoping you'd say that. Oh, and we'll need to bring the book. Так. Боже, з ким ми там пішли воювати, йолки-палки. The room is called the map chamber, by the way, and a portrait of Percival Rackham awaits us there. Professor Rackham. I look forward to meeting him. How did this jackdaw get the pages from the book? А з ким ти йдеш воювати? Peeves stole them, and Jackdaw stole them from him. Oh, Peeves. To think it was beneath us all this time. Я не коментую це. This looks promising. Рома, ну невже ти не розумієш, що коли фоткають, коли воюють, не фоткають нічого? Це ж треба було фотку попросити. Map. There's Hogsmeade. And over here, the Forbidden Forest. And, of course, Hogwarts. It's magnificent. If only you were here to see this. Гарна карта. Hello, Professor Rackham. We've placed the book on the pedestal, as you asked. And this is my mentor, Professor Fig. How do you do, Professor Fig? And you, my young friend, see now why you needed to return with the book? I do. I also see why you refer to this room as the map chamber. That you have come this far tells me that you possess extraordinary magical ability, the potential and power of which will unlock should you prove yourself worthy. The location of each of 4 trials will, in time, appear on the map. Trials that will test you and give you access to invaluable knowledge. Trials that you must complete on your own. Do you recall the pensive memory you viewed in my vault in Gringotts? Сито спогадів у сховищі банку? Сито спогадів... А, пам'ятаю. You and your friend Charles spoke of the portkey, and of trials you'd created for one who sees traces of ancient magic. Precisely. Charles is another of the keepers, a designation we gave ourselves centuries ago, in light of the knowledge that we have been bound to keep hidden. Until, perhaps, now. So, the passage from your ruins to Gringotts, Це реакція на чат. everything in the vault, the restricted section, finding this room, none of these was a trial. They were an important part of the journey, but they were not trials themselves. The fact that you have come this far, however, bodes well. The trials were designed to ensure that the power and knowledge we have kept secret for so long does not fall into the wrong hands. They will test your abilities, both innate and learned. But of equal importance, everything you witness as you complete the trials will inform what you choose to do with all that we share.
You will need patience. The trials have much to teach you. It will take time. I'm afraid we don't have the luxury of time. We have waited this long, Professor Fig. Surely a few more. Respectfully, sir, while I do not know the secret you keep, I do know that our young friend here has seen traces of a powerful dark magic being wielded by goblin kind. And we encountered an uncommonly powerful goblin wielding such magic as we prepared to leave your vault at Gringotts. We may already be too late. This is grave news indeed. Young friend, do you trust Professor Fig? I do. Then, in the light of your considerable skill and all you have already accomplished, we shall begin. You will find the location of the first trial marked on the map below you. Whilst Professor Fig may assist you in locating the trials, they may be completed only by one with our ability. Shall we have a look? I know that tower. It's not far. You may have seen it yourself. Рома, чого ти причепився до нього? Don't think I have. Perhaps your young friend is not as well traveled as you think. As your mentor, the least I can do is go ahead to make sure it is safe. Join me as soon as you can. You said that you know that tower. What can you tell me about it? Not much, I'm afraid. I've passed it dozens of times. It's north of Hogsmeade. My recollection is that it seems abandoned. Clearly, however, the tower conceals КС? У more нього than є meets КС? the eye. Нічого собі. I'll find you at the tower as soon as I can. Until then, be careful. And do not tell anyone where you're going. Окей, я думаю, ми пройдемо це випробування. І підемо в Апекс. Погнали в вежу. Так, а ну, що я отримала за ці випробування? Щось нове отримала? Спорядження, завдання. Капелюх. 24, 31. Фурі Фаєр є Путін? Чи ти загалом кажеш, що ти цю гру граєш? Так, аж цілих 1600 кілометрів до вежі. Ну, погнали. Так, карта світу. О! Може, я якісь завдання можу виконати? Лігва павуків. Це що таке? Гробниця Джек Доу, ми тут були. It's time you learned, Glacius, the freezing spell. It is an efficient way to cool down a heated situation. But first, I will need you to complete a few tasks. Once you've done that, come and see me. Що? Так. А як мітлу викликати? Я забула. Таб. F1. 1. Мітла. Як ви викликати мітлу? Escape. Оце погано. Капслок. Control. Що? Як його викликати, блін? Таб +3. О, дякую. Так, мітла. О! Я їх чую. Піду подивлюсь, що там відбувається.
Як мені затормозити, господи? Це вовк? Ой-ой-ой. Costa. Incendio! Let it explode! Incendio! So very weak. Expulso! Так, грошики, ваші слоти спорядження заповнені. Та блін. If you owe me galleons and you can't pay, best get a tombstone. О, дякую, Рома. Untempered meanderings in a mine bring sure ruin. No more. Potato! That was a mistake. Incendio! Are you even... Incendio! Thought you had me there. Expulso! Та блін. Манті з 90. Оцю. Знищити. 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 Так, ну, наче тут більше нічого нема. Окей, таб 4. Чи таб 3? Таб 3. Revelio. Ого! Метелики? Revelio. Окей, зробимо збереження. Зберемо якусь фігню. І поспим на травичці. Цілу ніч спали. We're not alone. We are not. Ranrock's loyalists. Around a dozen I can see, but could be more. Can't we operate Так, нас переслідують. We could, but we've no idea what's in the tower. More importantly, however, I'd like to know why they're here. They've set up camp just ahead. I suggest we investigate a little before doing anything else. A
Let's go. Окей, ми будемо в невидимості. Well, this isn't ideal. No, it isn't. This way. And I'd suggest we use the disillusionment charm here. No sense in announcing our arrival. А чого я не можу просто оце зробити? I wouldn't give her a cup of mushroom tea. Quickly now. Так, якщо підібратися до ворога непоміченим, ви можете застосувати Петрифікус Тоталус. Це виведе з ладу слабшого ворога або значно пошкодить сильнішого. А що це за Петрифікус Тоталус? Я ж його не знаю. Я ж не знаю це закляття. Stay hidden and cast Petrificus Totalus. Офігеть. А ну, що це? Так, а ну гляну. Авада Кедавра. Може оце? Ні. Я щось не зрозуміла приколу. А ну. Рома, допомагай, що це за атака? Ось вона, F. Petrificus Totalis. Well done. There must be something here. Ramrock said so. Who is it? There must be something here. Ramrock said so. Petrificus Totalis. Bring me a dozen humans to battle. I'll take more. Is somebody there? Ой-ой-ой. Hello? Ні, тут нікого нема, тут нікого нема. There must be something here. Ramrock said so. Seems quiet. Too quiet, if you ask me. Я вилізти звідси не можу. Гра! Someone there. Why can't I hit А, що? Я з кимось уже б'юсь? Let's get this over with. You. Well done. I shall have been. When are you going to give up? І що, все? Так, а ну. Revelio. Що у нас тут є? Горобине зілля. До речі. А в мене закінчилось це зілля. Я ж його тільки що взяла. Так, читати. Orders. Directly from Ranrock. These orders indicate that they're after something to do with names. Ага, пов'язане з іменами.
Так, що там відбувається? Все гімно, та-та-та. Revelio. Добре, я не знаю ці ігри. В пабг знаю, але не грала. Ще гобліни, та ви задрали. Оце в тебе чепчик, звісно. О, я тільки що чула кістки. That was meant for me. Що за приколи? У мене перестала працювати клавіатура. Я вам кажу, серйозно. Тепер працює. Так. Що це? Невідомий предмет для спини. Ваші слоти заповнені. Окей. Та, блін, чого ти слотів цих так мало? Які гарні рукавички. Так, а ну. Що тут ще є? Оця штучка, а як мені її? Ага. Так, а тут. Угу. А тут що? Revelio. Серйозно, 7 монет? Щось ще. А ти хінкалі пробував, ніндзя? It's more than mere coincidence that we encountered Ranrock's loyalists here. Revelio. Кажу, пельмень, хінкалі пробував? Looks like we found the entrance. It's locked. А можна мене навчити, як замки відкривати? Ей. An unlocking charm. Very handy. No time now, but if you don't learn it soon enough, we can work on it back at the castle. О, він вже пообіцяв. Супер. Revelio. Так, записки, дослідити. Someone was an avid reader. Can't say I'm familiar with many of these titles. Обшукати вежу. Ой, мітла. I wonder who this is. With robes like that, it could be anyone. А знову слоти заповнення. 34. А, дивіться, які смішні окуляри.
А це що таке? А чого воно під замком? Хватить думати, це ти про що? Я наче граю, як зазвичай. Так, тут більше нічого немає. Сподіваюсь, ні. Я вас попрошу без негативу, бо якщо в чаті негатив, то навряд чи глядачі захочуть бути в такому чаті. О, чайок. Слухайте, така вже музика стає напряжна. 3 монетки. Welcome to Sanbakar's Tower. Замок. Ти мені розкажеш, як його взламувати? Поговорити. Опа. Hello, Professor. Did you say Sanbakar's Tower? I did. Professor Bakar is a keeper you have yet to encounter. I'm glad to see that I was correct in presuming that we would meet again soon after our last encounter, though I surmise, based on the commotion I heard, that you did not have an easy time getting to me. We did not, Professor. We encountered goblins outside the tower. That goblins were aware of my vault is disquieting enough. But if they have also made a connection to this tower, then the threat may be greater than I thought. All the more reason for us to move forward. Downstairs, near the entry, a reservoir of ancient magic, like those you've seen before, has been unlocked. Command it to access a doorway. I'm afraid I cannot say more. As Professor Fig cannot join you, he and I will, in time, see you back at the map chamber. Remember what you see. We're going to need to understand how Ranrock's loyalists knew about a tower that once belonged to a keeper. For the moment, however, you've more important things to set your mind to. A reservoir of ancient magic. Я не набила. Yes, sir. Then I shall leave matters in your increasingly Я дуже мало їла, capable щоб не hands. заважати. That said, be careful. I will, sir. I'll see you back in the map chamber. Знайдіть A reservoir вхід of до ancient першого magic. випробування. Downstairs, near the entry. Revelio. Знову 3 монетки. Ну що, за кого ви мене маєте? А що це таке синє? А, це замок. Може бути, може я в житті дійсно буду я звелікувати. Це що таке? Це що за діч? Окей. Добре, я думаю, на сьогодні все. Зараз збережемось. Так. Налаштування. Чи куди мені треба зайти? Налаштування. Зберегти гру. Збереження завершено. Я схожа на ніжну весняну квіточку. Я, мабуть, квіточка з зубками. Не знаю. Принаймні не ніжна.
Що ж, всім дякую за перегляд, дякую, що були зі мною, дякую, що були активні в чаті. Не сваріться. Всім пока-пока.